Вітаю всіх у цьому чудовому офісі в Сіднеї і також тих, хто доєднався до нас онлайн, для того, щоб послухати виступ президента України, його споважності Володимира Зеленського. Зараз, у такий критичний момент війни, ми дуже вдячні, що ви знайшли час серед вашого напруженого графіку звернутися до нас із промовою і відповісти на запитання. Дякую, пане президенте. Дуже дякую. Дуже дякую, шановне пане Лоуі, шановне пане Фулілав, пані та панове, дякую за цю можливість звернутися до вас сьогодні і відповісти на найбільш актуальні запитання нашого з вами часу. Часу, який має такий сильний зв'язок з минулим. Майже 8 років тому, в листопаді 2014 року, тут, у вас у Сіднеї, в інституті Лоуї, відбувся виступ Ангели Меркель, тоді федерального канцлера Німеччини. Зокрема, вона торкнулася і тематики російської війни проти України, злочинної анексії нашого Криму, бойових дій на Донбасі та знищення малайзійського Боїнгу в небі над Україною. Пані Меркель тоді зазначила, що українська криза – це дійсно більш ніж регіональна криза, вона стосується усіх нас. Ще раз нагадаю, ці слова прозвучали майже 8 років тому. Тобто за 8 років до того, як Росія змогла перевести гібридну війну проти України, війну, а не кризу все ж таки, у повномасштабне вторгнення, якого Європа не бачила з часів Другої світової війни. Чому це стало можливим? Чому, попри розуміння вже у 2014-му, що російська агресія – це не щось там локальне, а дійсно глобальна загроза, Росія все ж мала можливість ще й такої ескалації, яка почалась 24 лютого цього року? Це запитання виявляє зв'язок нашого з вами часу із ще більш давньою історією. З історією, яка досі так і не стала, власне, історією. Вона досі з нами у сьогоденні. 30 вересня цього року керівник Росії оголосив про нібито анексію частини території України. 4 наших регіонів, з яких ще поки не вибитий російський окупаційний контингент. Ця нова спроба Росії загарбати чуже є очевидним намаганням повторити 2014. Повторити Крим. І не просто анексію як таку. Росія намагається поставити міжнародну спільноту зараз в такі умови, щоб реакція на черговий російський злочин проти міжнародного права не відповідала його тяжкості так само, як тоді, як з Кримом. У 2014-му ми не побачили, наприклад, дійсно жорстких санкцій проти Росії. Вона не була покарана за цей злочин. Тоді було дуже сильне бажання у багатьох в світі заплющити очі на анексію, вважати війну просто кризою і продовжувати відносини з Росією. Хоч тоді і говорили, що загроза вона глобальна, а діяли так, ніби це було щось таке суто локальне. І сказати, що це посилило відчуття безкарності у агресора, це нічого не сказати. Але так завжди буває, коли злочинець не отримає належне покарання за скоєний злочин, він сприймає це як дозвіл. Дозвіл на подальші злочинні дії. Вони слабкі, так реагує агресор, коли не відчуває відповіді. Чи відчуває він її зараз? Свідомо чи ні, але керівник Росії обрав дуже символічну дату для початку цієї спроби анексії нашої території. 30 вересня. 30. Цей день повертає нас на 84 роки назад в історію Європи і світу. Саме цього дня інший агресор, але такий схожий на цього, домігся підписання Мюнхенської угоди. Теж, щоб анексувати чужу землю. І зараз ми згадуємо ту угоду частіше під назвою Мюнхенські змови і вважаємо її
зразком політичного цинізму, фатальної помилки. Помилки, яка коштувала людству десятків мільйонів життів. Але після підписання Мюнхену звучали не такі оцінки. Навіть казали, що та угода дасть мир тодішньому поколінню. В різних країнах різними голосами знов звучить теза про те, що нібито можна просто погодитись, що агресор щось захопив. Що нібито десь можна провести якусь умовну лінію, яка задовільнить апетит Росії, і нібито після цього війна затихне. І що нібито не варто жорстко реагувати на цю спробу анексії, яку Росія почала 30 вересня. Але у цій тезі звучить не що інше, як 2014 рік. Помилки тодішніх лідерів. У ній звучить не що інше, як і 1938. У ній звучить лише те, що злочинець може залишитись непокараним. А отже, зі спокусою продовжувати. Будьте певні, керівник Росії зараз уважно аналізує реакцію світу на влаштовані ним псевдореферендуми на українській землі і на оголошення про анексію нашої території. Що саме його цікавить? Дуже просто. Його цікавить, чи є в нього ще потенціал для ескалації. І якщо реакція світу зараз буде слабкою, Росія придумає якусь нову ескалацію. І ви бачите, що спектр злочинних дій цієї держави дуже широкий. Ракетний терор, масові вбивства, злочинні депортації, радіаційний шантаж на захопленні, наприклад, наші запорізькі атомні станції, продовольча криза, енергетична криза тощо. Дуже красномовною була і нещодавня диверсія на газогонах в Балтійському морі. Це такі дії, які можуть дестабілізувати життя на цілому континенті. Це реальна енергетична зброя масового ураження. Абсолютно кожна країна світу залежить від підводних кабелів і трубопроводів, які можуть бути знищені агресором так само, як і газогони в Балтійському морі. Тому світ зараз повинен показати силу. Сила потрібна, щоб нарешті поставити крапку в агресії, спроможності агресора до ескалації. На міжнародних майданчиках потрібне чітке і принципове засудження Росії за цю спробу анексії української території, щоб це сильно відрізнялося від того, що було у 2014 році. На рівні держави, союзів держав, потрібні нові і жорсткі санкції проти Росії, щоб і цим теж ситуація сильно відрізнялась від 2014-го. На рівні співпраці з Україною потрібні чергові і показові пакети підтримки, передусім оборонної фінансової, щоб агресор бачив, що його злочинні дії тільки ускладнюють ситуацію для нього ж. Зараз, у час, який має такий сильний зв'язок з минулим, ми маємо історичну можливість створити прецедент, що зробить історію агресії, власне, історією, і який навчить будь-яких агресорів, що жоден злочин проти міжнародного права ніколи знову не зійде агресору з рук. Наступного тижня на розгляд Генасамблеї ООН буде внесена резолюція щодо невизнання і засудження чергової спроби анексії Росії наших територій. Ми з Австралією давно маємо принципову, ефективну співпрацю на всіх міжнародних майданчиках, зокрема і в ООН, маємо зараз спрямувати наші спільні можливості так, щоб зробити голосування на Генасамблеї за цю резолюцію максимально однозначно. Я прошу вас, я прошу Австралію застосувати увесь свій вплив, щоб переконати якнайбільше держав не залишитись нейтральним і проголосувати за міжнародне право і проти російської анексії. Україна має з Австралією дуже змістовну співпрацю, до речі, в оборонній сфері. Ще після першого мого звернення до парламенту і народу Австралії в березні ваш уряд ухвалив рішення про надання Україні бушмайстерів. І дуже вдячен. Ці машини нам відмінно показали себе у реальних бойових діях. Чим більше зброї, боєприпасів ми отримуємо, зокрема артилерії, безпілотники, засоби протиповітряної оборони, протитанкової, протикорабельної зброї, тим відчутнішою для Росії буде відповідальність за порушення міжнародного права і
і тим меншим буде відчуття у агресора, що у нього нібито є простір для ескалації. Третій елемент – це санкції. Я дякую Австралії за участь в глобальних зусиллях для санкційного тиску на агресора за війну. Але цей тиск має сенс тоді, коли постійно зростає і коли агресор не встигає до адаптування до санкцій. Не встигає знайти шляхи, щоб обходити ці санкції. Зараз час посилити цей тиск. Саме зараз. Саме після того, як Росія влаштувала цей фарс із псевдореферендумами, із цією анексією, ціна таких дій має бути відчутною. Наслідки сильними. Не має бути жодної ілюзії у агресора, що 2014 ще може повторитись. Ну і останнє. Світ бачив багато війн. Бачив, як війни десь в одній частині світу впливають на усіх в світі. І на це варто дивитись не тільки з точки зору безпосередньо негативного впливу війни, але й з точки зору впливу і її результату. Якщо агресор таки завоює результат для себе, якщо агресивна амбіція задовольняється, то такий результат впливає на усіх в світі ще більше, ще довше, ніж сама війна. Впливає цинізмом, впливає неминучою руйнацією міжнародного права, послабленням правди. Саме тому злочинна війна має завершитись справедливою поразкою того, хто її розпочав. Агресор має програти. Саме це дає мир поколінням. Не будь-які змови з агресором, не умиротворення агресора, а його програш. А отже, відновлення миру, а отже, Україна має виграти. Це не просто щось про нашу державу. Це про усіх нас у світі. Це і про Австралію також. Про вашу свободу, про вашу безпеку, про наші спільні цінності, про наш спільний мир, який наша перемога може історично посилити. Я дякую вам за увагу, дякую за підтримку. Австралія, слава Україні! Дуже дякую. Пане президенте, дуже дякую за ваші коментарі. Ми їх уважно будемо вивчати і тут, і в Європі. Дякую також за те, що ви погодилися відповісти на наші запитання. І хотіла б зараз дати можливість пану Френку Лоуі. Президенте, я пережив Холокост. І я пам'ятаю, коли Україна страждала від німецьких фашистів. Я пам'ятаю, коли Радянський Союз потім прийшов на вашу землю. А потім у вас було кілька років свободи. Зараз ви під атакою російської армії. Звідки ви особисто і, може, ваша нація берете оту силу, оту мужність, оту рішучість вимагати і боронити свободу для своєї країни? Дуже дякую, пане Лову. Дякую за запитання. По-перше, з усією повагою відношусь і до вас, і через те, що ви пройшли такий шлях, і до таких людей, які пройшли великий історичний шлях, шлях перемоги над нацизмом. А звідки сили? Ну, по-перше, коли бачу таких людей і іноді спілкуюся, розумію, через що вони пройшли, і розумію, що ми не маємо просто права жалітися і точно не маємо права зупинятися, щоб було повторення. Не просто так звучали великі слова «ніколи знову». На жаль, нацизм має розвиток і прояв, і це не питання якоїсь території, якогось народу або якоїсь нації. Це питання страшного кривавого явища. І сьогодні це явище відбувається по сусідству з нами, і прояв його в тих катуваннях, в тих зґвалтуваннях і вбивствах нашого народу.
Ми не маємо права бути слабкі, ми не маємо права дозволити собі відпочити. Бо після нас ми знаємо цей історичний досвід, і ви його прекрасно знаєте, там, де він проковтне одну територію, один народ, одну націю, він піде точно далі. Бо нацизм повинен харчуватися. На жаль, він харчується народами, людьми, територіями і слабкістю. І це правда. І тому я багато уваги приділив сьогодні сильній позиції об'єднаної Європи і об'єднаного світу. Знаєте, є такий девіз, якщо не ми, то хто? Тобто він має сьогодні початок, такий розвиток, і він пішов на нашу територію. І ми маємо бути цим форпостом захисту цих цінностей. А звідки наша нація бере ці сили? Напевно, у нас історичний момент. Українці боролись за свою незалежність віками, багаторазово. І, напевно, у нас є історичний шанс вибороти свою незалежність. Шанс. Ми не хотіли цієї війни. Ми завжди шукали формат миру. Ми 31 рік як маємо свою незалежну державу. Відновили незалежність. Але завжди розуміли, що ми її відновили без війни. І розуміли, що ризики такі є, бо ми знаємо світові приклади, там, де незалежність держави отримали, на жаль, через боротьбу. Але це правда і це факт. Тому що ми можу сказати? Ми беремо це від ген, від історичної спадщини наших поколінь і від того, що у нас немає іншого вибору, напевно, так. Пане президенте, дозвольте мені поставити вам кілька запитань. У вашому зверненні ви згадали про ядерний шантаж. Путін сказав якось, що він не блефує. То я хотів би запитати вас, чи ви вірите в якусь вірогідність використання ядерної зброї з боку Росії? Чи вона підвищувалася? І що ви хотіли б, щоб НАТО зробило для того, щоб стримати Росію від використання ядерної зброї? Дякую за запитання. Дивіться, захоплення. По-перше, захоплення нашої Запорізької атомної електростанції – це вже використання її в шантажі, в розмовах, в тиску на Європу, на Україну передусім. Це вже ядерний шантаж. Я так вважаю. Це вже, тому що зараз станція відключена. Подивіться на це. І з точки зору безпеки, а потім з точки зору прагматики. І там ви побачите, що це шантаж і криза. Що стосується безпеки, сьогодні відключені всі блоки. На станції знаходяться 500 бойовиків, абсолютно. Всі вони озброєні. Окрім цього, навколо станції і на самій станції є ще важка техніка. Всі бойовики, які там знаходяться, вони зі зброєю, з вибухівкою тощо, на атомній станції. І вони, в принципі, тримають в заручниках робочий технічний персонал громадян України. Ну, без них просто станція не може жити в цілому. Але блоки були відключені. Тобто ми не маємо постачання цієї електрики. І поки там бойовики і не демілітаризована атомна станція, є ризики. Там 6 ядерних блоків. Так? Тобто всі знають, для уявлення, це 6 Чорнобилів. Ось такий ризик. По об'єму. Ось такий ризик. І тому там може бути викиди, там може бути вибухи. Це вже використання ядерної зброї. В чому шантаж ядерний? В тому, що ти можеш шантажувати не тільки тим, що ти застосовуєш ядерну зброю. Ти можеш шантажувати тим, що атомна станція, ядерні блоки не працюють на суспільство. І люди не отримують тепло. Особливо зараз. Це може бути велика криза, і не тільки для України, і для Європи. Чому? Це я переходжу для другої директорії моєї відповіді. Це про прагматизм. А в тому,
в тому, що ми підключені до європейських електромереж. Ми можемо давати в такі складні напружені часи, в зимовий опалювальний період, можемо давати Європі багато дешевої електрики. І вони на це розраховують. Ми зараз її вже даємо. І Європа дуже щаслива. Але всі точно розуміють, і у Росії є розрахунки, що скільки вони будуть окупувати цю станцію з виключенням наших 6 ядерних блоків, вони розуміють, що ми в якийсь момент виключимо постачання електрики в Європу. Просто її ми не зможемо це робити, бо у нас не буде достатньо опалювати наші домівки. І цей час наближається. Це великий ризик. І це ми говоримо, повірте, не про місяці. Коли я такі речі говорю, я свідомо розумію, що відбувається. А ми говоримо постійно про ризик таких відключень. Це можуть бути дні, тижні. Розумієте, так. А що стосується використання іншої ядерної зброї, мені складно сказати. Росія, дивіться, по-перше, вони не все контролюють, що відбувається у них в державі. Так само, чому вони не все контролюють, що у них відбувається на полі бою. Як вони хотіли захопити нас, як прийшли люди за 3 дні, ви це говорили в своєму виступі, і не змогли зробити це, бо вони не розуміють, за що хапатись. Чи завойовувати, чи атакувати, чи забирати, вкрадати унітази. В принципі, я вважаю, що і те, що вони робили, перш за все, мародьорнічали, вбивали, гвалтували людей, те саме у них відбувається і в їх політиці, абсолютно. І те саме відбувається у них в їх економіці. Тобто бідні люди, дуже багата держава і бідні люди. І вони будуть захищати своє багатство. І ми бачимо вже, що ці люди спроможні на такі страшні кроки. Що повинно робити НАТО? Унеможливлювати застосування Росією ядерної зброї. Але, що важливо, я ще раз звертаюсь до міжнародної спільноти. Як це було до 24-го? Превентивні удари, щоб вони знали, що з ними буде, якщо вони застосують, а не навпаки. Чекати ядерних ударів Росію, щоб потім сказати, ах ти так, ну ось тримай від нас. Переглянути застосування свого тиску. Ось я вважаю, що повинна робити НАТО. Переглянути порядок застосування. Дозвольте поставити інше запитання, пане президенте. Що ця війна говорить нам про Росію? Ми чимало дізналися про Україну, але що ми дізналися про Росію? Що Путін запустив ту війну, щоб продемонструвати силу Росії. Але, по суті, він продемонстрував її слабкість. Ми побачили слабкість у спробах тої мобілізації, у тому, що в один день Росія анексує 4 області, а потім на наступний день вже їх, по суті, втрачає. Що це каже про таку слабкість, про таку нестійкість авторитарних режимів на зразок того, що є в Росії? Ну, я думаю, що ви в своєму питанні і відповіли на своє питання. Я вважаю, що авторитарний режим, він спроможний напевно швидше діяти, ніж будь-яка демократія у світі. Швидше діяти. Швидше захоплювати, швидше стріляти, швидше придушувати свободу, швидше закривати комусь рота, закривати медіа, журналістику тощо. Швидше реагувати. Чому? Тому що одна людина швидше реагує, ніж обговорення питання. Демократія – це діалог, це обговорення. І це не тільки діалог, це не 2 голоси. Да, це може бути велике коло людей. Різні думки, і не все так просто. І отже ж, демократія завжди породжує бюрократію. Чому? Ну, тому що все треба виважено, до всього треба відноситись дуже виважено. І ось про що це говорить. Але при цьому автократія, завдяки тому, що не існує іншої думки, це і є крихкість і великий ризик для всього світу.
автократія все одно приводить до втрати режиму, втрати своєї держави, втрати історії і втрати впливу в геополітичному просторі. І це те, що зараз доводить Росія. Тобто вони спроможні були за декілька днів вбити багато українців. Але вони не спроможні утримати нашу державу. Ми не маленька держава, яку б вони хотіли би з'їсти за один день. Вони можуть вбивати швидко, але вони не вміють воювати. І ось про що це говорить. Тому і Україна, вона має абсолютно інший підхід. Демократичний підхід. Та, напевно, одразу ми не очікували, що можна таке робити з людьми, що можуть такі бути страждання, що в цілому, що людина спроможна на такі речі. Але нам потрібен був невеликий час, щоб зрозуміти, що зараз ми повинні об'єднатися і забути всі наративи, що це друга армія світу, що вони там в десятки разів більше нас за територію, що вони набагато багатше нас, що у них населення в 5 разів більше, що вони велика Росія. Забути це і сконцентруватись на тому, що ми велика нація, бо ми боремось за себе. І саме в цей момент ми боремось за свої сім'ї. І в цьому, я вважаю, сила демократії. Тому що ми точно розуміємо, що ми не за одного не за царя боремось. Не за комфорт однієї людини, автократа. Ми боремось за свої дома. І в цьому є рівність наших прав. І за свої права. І в цьому є наша свобода. І тому ми міцні. І якщо навіть він вирішить бити ядерними ударами, дивіться, ну, що я можу сказати? Я думаю, що світ йому це ніколи не пробачить і ніколи не пробачить цій землі під назвою Росія. Все ж таки, я вважаю, що директор Росії, їх керівник, да, мені здається, що він дуже любить сам життя. Своє життя. І я думаю, що він розуміє, що після застосування ядерної зброї він буде неспроможен більше як сказати, зберегти своє життя. Я в цьому впевнений. Дуже дякую, пане президенте. У мене є запитання від журналіста Лора Тінгл. Лора питає, минулого тижня ви офіційно звернулися із заявкою на вступ до НАТО. Чи ви отримали якусь відповідь? Чи ви очікуєте, що союзники швидко реагують? І як це зміниться, якщо вони от дійсно швидко відреагують? Це питання, знов таки, про яке частково ми говорили. Не треба нікого боятися. І, напевно, навпаки, треба будувати такі гарантії безпеки для всього світу, щоб ні у кого не було думки ставати автократичною державою. А навіть якщо ти вже автократична держава, щоб у тебе не було думки, навіть думки, що ти можеш захопити інші народи, свободи і землі. І для цього всі повинні бути об'єднані. Я вважаю, що без України НАТО, сам Союз не такий міцний, особливо на європейському континенті, і ми це бачимо, де знаходимось ми, хто у нас сусіди, які у нас сусіди, які ризики тощо. Я вважаю, що для міцності на сході, для сході Європи, це дуже-дуже важливо. Ми даємо цей пас НАТО. Ми вдячні за підтримку, за відкриті двері, але ми сьогодні говоримо і даємо пас. Дуже важливий, влучний момент, коли не тільки Україна повинна демонструвати свою силу Росії, а коли і союзники, і коли Альянс може продемонструвати, що вони не бояться Російської Федерації. Це вже питання до НАТО. Але я знаю, що всі розуміють, що гарантії безпеки для України вони потрібні. Я думаю, що ми на цьому шляху знаходимось. Ми точно пройдемо цей шлях. Наскільки він буде швидким, залежить, на жаль, не тільки від України.
Пане президенте, дозвольте мені поставити запитання про таку позитивну тему. До цього теми також були нормальні для нас. Так, так, безумовно, президенте. Але отут про футбол, пане президенте. Тож, тут дійсно позитивно. Я хотів запитати про ваш твіт, що Україна разом з Іспанією, Португалією подає заявку на прийняття чемпіонату в 30-му році. Тут є чимало вболівальників, то наскільки важливо зараз для українців мати щось подібне, щоб вони на щось от чекали таке важливе після перемоги. Я вважаю, що це вже говорить про впевненість України в тому, що ми переможемо і як незалежна європейська держава будемо на високому рівні приймати чемпіонат світу з футболу. Я вважаю, що це важливий сигнал, мотивуючий наш народ і наших військових. Я вважаю, що це правильний крок. З іншого боку, це і від світу, і від наших колег, і від Іспанії, Португалії, і від світу також. Те, що вони приймають від нас заявку, це також важливий сигнал, що світ знає і вірить, що Україна буде і залишиться незалежною державою, живою державою, з такою прекрасною перспективою, як чемпіонат світу в 30-му році. Що ж, дякую. Ми плануємо приїхати тоді на стадіон. І останнє запитання, якщо можна, в липні прем'єр-міністр Австралії приїхав до України, до Києва. От які були результати цього візиту? Як ще Австралія може допомогти вам? Ви згадали про дипломатичну допомогу, про санкції, про бушмастери. Я знаю, що вам вони сподобалися. А що ще Австралія може зробити на допомогу Україні? Ну, по-перше, відреагую на те, що ви збираєтесь до нас приїхати. І це дуже непогана новина. Приїжджайте великою кількістю австралійців. Для нас це важливо. Я скривати не буду. Нам потрібно буде після війни, після перемоги відновлювати нашу державу і не один рік. І тому потрібні будуть потрібно буде розвивати туризм, і тому, будь ласка, приїжджайте і допомагайте нам піднімати Україну економічно. І це дуже, дуже важливо. Що стосується Австралії, да, у нас була прекрасна зустріч з австралійською командою на чолі з прем'єр-міністром. І ми говорили, скажу чесно, в цілому ми говорили і про допомогу не тільки гуманітарну, а про допомогу щодо міцності нашої армії, тобто безпековий пакет. Я вам скажу, що так воно і є. Австралія нам допомагає. І це питання не тільки в бушмастерах, хоча ще раз підкреслюю, що вони допомагають на полі бою, бо вони зберігають життя нашим військовим. І окрім цього, є великий пакет, який Австралія готувала і який нам передає. І цей процес зараз відбувається. І я тому так вдячний. Я не хотів би говорити зараз деталі, які там передаються, яка там зброя. Але зброя не тільки така легка, зброя важка передається також. Австралія домовляється із іншими державами і сумісні роблять такі пакети і передають нам. Тому ми дуже вдячні за це. Mr. President, we know you have президенте, ми знаємо, що у вас настільки напружений графік, тож дуже дякую, що ви знайшли час звернутися до нас. Ви казали, що ви черпаєте натхнення з історії, а ми черпаємо натхнення з вас. Ви казали, що потрібні волонтери з Австралії, можете розраховувати на нас. І я казав вже вашому послу, що якщо ми щось можемо зробити для України, то ми з нетерпінням чекаємо на це. Ми також з нетерпінням чекаємо, коли ви зможете завітати до Австралії, до нашого інституту, зокрема, розповісти, як ви виграли цю війну. І дозвольте мені перефразувати слова Гаррі Хонкінса, який писав Вінстону Черчиллю в 41-му році, коли Великобританія вона постала перед вірогідним вторгненням. Я бажаю вам успіху
перемоги для країни. Пане президенте, дуже вам дякую. Дуже дякую вам всім. Дякую за підтримку. Дякую за цю можливість. Я всім нам бажаю цієї перемоги. Я все ж таки вважаю, що це буде перемога, яка важлива для всього світу, не тільки для України. І тому весь світ нам допомагає. Дякую. Миру вам. До побачення.